Народний депутат Ляшко, одна хвилина, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія, шановні громадяни України. Щойно Верховна Рада, а точніше депутатські фракції комуністів і недобитки банди Януковича не проголосували за закон щодо боротьби з тероризмом. Це означає і удар, на превеликий жаль. Це означає, що ті, хто не голосує за законопроекти про посилення боротьби з тероризмом, вони покривають тероризм. Вони несуть відповідальність за вбивства наших солдат, за вбивства українських громадян, за злочини, які вчиняють терористи на території нашої країни. Парламент, який не підтримує боротьбу з тероризмом, парламент, який підтримує окупацію, тероризм, агресію, такий парламент не має права на існування. Це є ганьба. Якщо ви, комуняки, якщо ви, недобита банда Януковича, якщо ви, колеги з удару, не підтримуєте... Дайте завершити. Я думаю, що удар це помилився, і зараз він проголосує за закони про боротьбу з тероризмом. А ті, хто свідомо не підтримує боротьбу з тероризмом, регіонали і комуністи, винести паразитів на вилах з Верховної Ради. Геть звідси, дармоїди! Геть звідси, посібники окупантів! Колабораціоністи, зрадники! Ганьба!